плача, оти сині. Ще з часів Майдану, як ми ховали нашу Небесну Сотню, та пісня мені просто як з часів визвольних змагань, яка для мене їх символізувала, стала раптом частиною теперішнього життя з сучасними цими переживаннями безпосередніми нашого покоління, нашої боротьби і наших втрачених героїв. У 2015 році Андрій Старух захищав Україну на Сході. Коли Росія почала повномасштабну війну, добровольцем пішов на фронт. Ми прийняли бюджет, потім зміни до бюджету, і потім я попросив воєнкома, щоб він виписав мені повістку. Я відчував потребу піти туди. Якраз це був якраз такий анонсований контрнаступ. Ми на Запорізькому напрямі добряче пошматували російські війська. Захищати Україну мають всі, незалежно від посад, каже Андрій Старух. Має бути якась декларація доброчесності. Хочеш бути мером, хочеш бути якимось начальником державної служби, хочеш бути депутатом. Ти маєш і твоя родина нести відповідальність за свою практику, яку ти несеш суспільству. На кого пишуть квартири, майно записують, машини. Тому син, зять, сват, брат, отаке обмежене коло осіб. Якщо вони чомусь не знайшли дорогу до воєнкомату, причина взагалі не має бути цікава. В нас нема дороги назад, за нами інші держави, ми не маємо куди вступитися. І якщо ми не збережемо Україну, нас може чекати депортація там, в Сибір, Китай. Тут твої родини, тут твоя хата, тут твоє життя, все. Андрій Старух показує золотий хрест, який отримав від Валерія Залужного. На запитання, за що нагорода, відповідає. Це просто багатоденна зранку, вечір, ніч, без перестанку. Така була масована робота. Коли ми звільняли південь, це напрямок якраз Оріхівський, Роботине, зокрема. Були різні завдання, їх було багато. Бувало там по 3-4 дня, ніхто навіть не розувався. Це все на ходу, десь там щось, якщо повезе, вхопив, стоячи спиш там, чи піддрімуєш і стріляєш, і чекаєш наказу, і знову, і знову, і знову. Це працювала вся батарея, екіпаж весь працював. А вже як підсумок цієї колективної роботи, і наш розрахунок командування виділило і відзначило. У тілі чоловіка залишився уламок ворожого снаряда. Нас накрив ланцет, а інших хлопців накрив кап. Тобто вони отримали ще тяжче поранення за нас. Я отримав поранення, в основному спина, в мене лишився уламок один, терпне права нога, неприємні болісні відчуття, сильні болі в попереку. Через поранення та перенесені операції був змушений демобілізуватися, розповідає Андрій Старух. Після нетривалої реабілітації знову повернувся до обов'язків голови громади. У робочому кабінеті чоловік зберігає речі, які нагадують про фронтове життя. Пам'ять є не тільки в спогадах, пам'ять є, певно, в якихось речах, в когось в шрамах, в когось в артефактах. Ці речі я привіз з війни, ще з АТО. Наприклад, ця куля була випущена по наших позиціях росіянами в Красногорівці. Той самий осколок від міни. От 120-та міна, це від неї чавунний осколок, свій корпус. Звичайною справою було, коли просто не біля тебе прилетить, летить, так фурчить в повітрі і падає біля ніг. От за моєї батареї прапор. Син Андрія Старуха Дмитро каже, батько є для нього прикладом для наслідування. Мій тато дуже освічена людина. І всього добився сам, бо не був дуже з багатої сім'ї. То добився всього сам, вчився, сам вивчився в Харкові, що з монастирська в Харкові мало хто вірив, що він поступив безкоштовно на бюджет. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.